Цьогоріч через війну проведення ЗНО у класичному варіанті скасували. Іспити для випускників шкіл України відбудуться за спрощеним форматом. Перепусткою до подальшого вступу у навчальні заклади буде національне мультипредметне тестування. У чому його суть? У студії відкритого розповість Марина Горбенко-Хвастунова, директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю, Марина Михайлівна. Вітаю вас. Розкажіть, як цьогоріч будуть проходити іспити для випускників і що таке національне мультипредметне тестування? Ось можна сказати, що випускники складають цьогоріч один тест – національний мультипредметний. Це комплексний тест, складові якого українська мова, математика і історія України. Тривалість блоку 90 хвилин, так планується, і три частини. Українська мова – 20 завдань, математика – 20 завдань, історія України – також 20 завдань. Учасники тестування зможуть розподіляти час самі. Тобто не буде відведена суворо 30 хвилин на певний модуль, буде відлік часу для всіх, і послідовність модулів також учасники зможуть обирати самі. Комусь треба буде розпочати з математики, комусь з історії України, комусь з української мови. На що варто звернути увагу випускникам при підготовці до тестування і як правильно підготуватися в умовах онлайн-навчання? Дуже важко давати рецепти, як правильно. Правильно так, як відчуває себе впевненим наш випускник. Говорити про впевненість в наші часи складно доволі, але іспит складає на державність вся країна, і іспит національний мультипредметний будуть складати наші випускники. Ми дуже віримо і в країну, і в наших випускників. Модуль «Історія України» буде в собі містити лише матеріал 10-11 класу. Ще можу сказати, що предмет «Історія України» викладається майже однаково в усіх школах, незалежно від профіля, профілізації. І тому саме цей модуль був обран третім до української мови, яка була обов'язкова і так для всіх, і математика, яка була обов'язковим предметом для випускників цьогорічних. Вже відомі дати, коли саме відбудеться тестування? Орієнтир – липень, тоді, коли ситуація нам дозволить провести. Але стосовно учасників, вони налаштовуються таким чином. На їх персональних сторінках будуть дати і пункти проведення ЗНО. Якщо учасник цьогоріч не зможе попасти на основну сесію, то будуть ще організовані додаткова і спеціально організована. Цьогоріч поважною причиною є будь-яка, яка дозволить можливість скласти тест у додаткову. Тобто, якщо з будь-якої причини учасники не зможуть взяти участь у основній сесії, то вони будуть зараховані, записані, тут синоніми можна добирати будь-які, але стати учасниками як додаткової сесії, так і спеціально організовані, якщо будуть якісь негаразди, пов'язані з переїздом, з неможливістю просто прийти на цей тест. Де будуть організовані екзаменаційні майданчики і яким умовам вони мають відповідати? Екзаменаційні майданчики будуть в закладах освіти. Це будуть комп'ютерні класи, тестування буде онлайн, і в комп'ютерних класах має бути працювати інтернет безперешкодний. Тобто ця умова є єдиною умовою для проведення. Також мають бути збережені безпекові питання. Як буде організований процес запису випускників на мультипредметне тестування, адже чимало дітей сьогодні знаходяться за межами нашої країни? Ми маємо зберегти деяку етапність. Перше, запис або реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання є автоматичним записом до складання національного мультипредметного тесту. Надалі буде декілька етапів. Учасники у травні мають підтвердити на своїх інформаційних сторінках бажання взяти участь і обрати з переліку міст, в яких будуть організовані тести, те, де зручно їм буде скласти. Так само і в закордонних округах. Тобто для тих учасників, які виїхали за кордон, будуть запропоновані міста за кордоном. Це будуть майже усі європейські країни і не лише столиці. Марина Михайлівна, дякую за відповіді. Сьогодні гостею студії стала директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Говорили про національне мультипредметне тестування та підготовку до нього.